Я тут. Де Олівер? Я то знаю, де я, а де Олівер? Починаємо з тривожних новин. Минулої серії ми десь втратили Олівера. Я взагалі не знаю, як так вийшло і що сталося, але ми, сподіваюся, з цієї серії підемо його шукати. Тому що без Олівера якось взагалі не цікаво, яким чином сталося з нашим гарним другом і товаришем і... Олів'є? Олівер! Give me your position, Олів'є! Де ти знаходишся, Олівер? Nothing. І чорт, чорт. Can't believe he'd get himself caught. This is not good. Це не добре. Спутників пропав, і це Олівер. І як це пропав саме, блін, наш коріш пропав, друг пропав, чувак наш пропав, ребят, ну... Олівер! Ну, іде мені тепер його шукати, Олівера. Ти бачив Олівера? How are things, Professor Kim? Not too bad, Сашко. Так же погано, Сашко, так же погано. I've been thinking about my brother Ruslan recently. Я думав про свого брата Руслана. He'd make a great addition to our team. Був би ідеальним доповненням. You were both in a street gang, right? Ми оба були в банді, так? For a while, yes. Якийсь час ми виконували доручення від Юрі Цегли, безпечного гангстера. He was fucking nuts too, of course. I see. Да-да. I know you're trying to be polite, Igor, but there's no way to understand these things unless you've lived through them yourself. I'm talking about ongoing turf wars between every type of gang. Russian, Kyrgyz, Thai, Vietnamese, you name it, everyone trying to get a piece for themselves. What about the police? А як же поліція? Вони тримаються подалі, якщо тільки в них немає кримінальних справ. Будь-якого випадку, ми з Русланом були прямо в центрі події. Кожен день щось відбувалося. Ти біжиш, ти потієш, ти б'єш, ти вбиваєш, ти спливаєш кров'ю. Ти підсаджуєшся на адреналін, як на наркотик. У Руслана був особливий талант. Він міг зустріти нужники тебе слідом. Там стало тут нагодою. We all followed a code, звичайно, of course. Even wild animals have rules. У диких тварин є правила. Знайомитися з законом. Where criminals forsake their families and dedicate themselves to crime. Злочином? That's right. Ruslan would never hurt anyone who wasn't in his way. Не шкодив того, хто йому не заважає. Але таке життя забирає в тебе місця. Ти думаєш, що це було Руслана? That's why I have to face him, чому я повинен зустрітися з ним віч навіч, щоб дізнатися. Може ти мене чогось навчиш, що ми пробалакали з так багато? Hey, Сашко, розкажи мені... I can show you. Терпіння дробових завдає більше шкоди. Не потрібно. Actually... Не потрібно, до побачення. Я так розумію, ніхто з вас Сашка не бачив, але у нас є гриби і, можливо, ми зможемо виготовити хоча б один випалювач чорноболіту. Можемо і не один. Взагалі прекрасно. Так, метальна зброя, нам потрібно хоча б... Давайте хоча б три зробимо. Так, ну і при всяк випадок, що залишимо грибів. В мене є 5 доступних навичок, і з ким мені можна поговорити. Та я не хочу, я засмучений. Де дівся Олівер? Де Олівер? Де він дівся? Що з ним сталося? Ну, тут він не вичеркнутий. А виходить, ми всіх зібрали, так? А, без одного члена команди, жодного інструменту. І без розслідувань. Ні, ну добре, що робити? Давайте, зараз йдемо спати. Тривожно спати і думати, що сталося з Олівером. Бо це, ну, як, ну, а куди я його поставив? Я зрозумів. Це була пастка. Короче, ви поняли? Це якби я його... Да! Все, я все поняв. Все. Цей професор Мудак, який назвав себе нашим другом, він підставив. Тобто якби я пішов... А може... Зачекай. Тобто якби я пішов туди, на по ці документи, а не послав би Олівера, то виходить, що зник, ну, зник би я образно. А так пішов він і зник він. Це все це падло вусати нас підставило. Олівер! Глянь, теж Олівер? We need to talk. Треба поговорити. Sure. Let's talk. Скажи. It's about my mother. Що до моєї матері?
what she found. Те, I didn't tell you this before, because I didn't know if I could trust you. I think I know why they took my mom. She was dangerous to NAR. It wasn't a coincidence. She saw something, even took a photo. You see, when NAR first came here, they pretended to be friendly. They offered free examinations to several sample shells, and even promised my mother medical assistance. It was all a ruse, of course. My mother was invited to their lab, and she ended up seeing something she wasn't supposed to. Do you still have the photo? Фото ще є? No. My mom always kept it on her. Їх з собою. Як зручно. Is there any other proof to back up your mother's account? No, but I can't see my mother lying about something like that. She only ever had the Samuel's best interest at heart. She was inside their lab. Вона була в їх лабораторії. You should have told me about this sooner. Do you know what she saw? Що вона бачила? They were running experiments with Chernobyl lights on human subjects. All volunteers, of course. Soon after that, people started vanishing, my mom included. My mother was the least selfish person I've ever known. She wanted to help everyone who suffered from the Chernobyl disaster in any way she could. She paid the ultimate price for her kind heart. Now, I have to find out why and make this right. I get it. Really? Я розумію. She sounds like an amazing lady. Вона приголомшила. How can I help? I know it's a lot to ask, but I need to know what my mother saw in that lab. I need you to go to Lenin Square and get inside. There must be something there incriminating NAR. This will help your search for Tatiana as well. If she's in the zone, she must somehow be part of all of this. It won't be easy, but I'll definitely try. Це буде нелегко, але я спробую. Якась вона мутна, ця Ольга. От прямо дуже мутна Ольга. І я дуже не розумію, де дівся наш друг Олівер. Та, в принципі, єдине, що мене поки що цікавить, де дівся Олівер. Куди я його послав? От, а куди я його послав? Ну, на порт Прип'яті я його послав. Так, добре, тоді, значить, Сашко, ти на що можеш зробити? Ти у нас можеш принести медикаменти. Ти йди принеси медикаменти. Ти можеш принести медикаменти. Ти йди принеси медикаменти. Що це? Боєприпаси. Залишитись на базі. Ну, а ти йди по боєприпаси. Добре, з вами розібрались. Стривайте, мені треба, дуже треба виготовити солей. Так. Де я їх можу? А тут? Що це? Протеренсінь, алкоголь, адреналін. Так, це, звісно, дуже класно, але ні. Мені треба побудувати, значить, самий базовий. Так, самий базовий, так. Плита. Самий базовий плита. Протеренсійна спікілеві солі. Ну, вони дорогі, звісно. Два гриба. Протеренсійна майстер. Ну, раз пішла така п'янка. Хімікатів у мене дофіга просто. Так, і трохи скидаємо наш інвентар. Так, це два однакових. То ми вас і скинемо. Так, тут усе хай буде, чорноболіт хай буде, це нам не треба, не треба, не треба. Патронів багато, це до чого? Для дробовика? А, стривай, в мене немає патронів для дробовика. Добре, бо 8 штук це якось замало. Так, це нам не треба, не треба, не треба. Не треба, не треба. А от що точно треба, це патрони для дробовика, вони ось тут. 38 штук, я думаю, вистачить. А, що ж, добре, ми наробили всілякого. Тепер ходімо шукати Олівера. Ігор, це ж я. Так, порт Прип'яті. Підемо шукати його в порт Прип'яті. Ну, мені здається, я ж його туди направив, в порт Прип'яті. Could this be a turning point, Igor? Having such a powerful ally in this place could change everything for you. But then again, you've always been so trusting. I hope it won't be your downfall.
От і вона мені каже, що він мудак. От бачите, от я прям чувствую, от вони вкрали Олівера. Зараза. Я навіть не подумав, що, блін, що його можна десь провтикати. Мутне таке місце. Так, що в мене все є? Все є. Так, знову нема. На вісімку. І все є. Так, добре, йдемо шукати Олівера. Олівер! Так, пішли. Ой. Як це? Так. Пішли прямо. Випалимо чорнобиліт. Побачимо. О, господи. Нема мені коли. О. Виявляється, можна радіацію було просто пробігти. А куди мені далі? Прямо. Так, а що мені... А, як це робиться? Продирати цінні препарати. О! Хто тут? Ай, пофіг, потім. Де цей чорноболіт? Ну? Я тут. А він де? А, он там внизу. Так, давай ти тільки не застрявай, добре? Давайте ми зараз вийдемо на дорогу. Назад. Збережемось. А потім уже будемо застрявати. Розумієте, тільки сюди можна зайти. Ну таке собі, я думав, буде цікавіша анімація. Що тут є? Один чорноболіт. І два чорноболіт. І все. Може тут щось є? Ні. Виходить ціла печера тільки для того, щоб було два чорноболіта. Ну... Що ж. Принаймні тепер ми знаємо. Так, а куди мені далі? А, то мені далі все одно в цю сторону. Сюди. Блін, де Олівер? How's my dress, Igor? Ігор, як тобі моя сукня? Позаду не тісна? Sorry. Вибач, я на такому не розуміюся, але ти просто неймовірна. You'd still say I look good, навіть якщо я вдягла сітку для картоплі, ти б все одно казав так. Так? Ні? Для тебе це загадка, професор? Ти такий милий. You're so sweet. До речі, на таке питання є тільки одна правильна відповідь. Я сподіваюся, ви знаєте, яка це відповідь, а вам не потрібно про це казати. А ну напишіть мені правильну відповідь в коменти, щоб я точно був впевнений, що ви її точно знаєте. Він там, він там. Я тут. Де Олівер? Я то знаю, де я, а де Олівер? Кажи мені, ти бачив Олівера? Ти бачив Олівера? Як почти на ослі. Так, хлап-хлап і все. Чітко.
Так що, вертаємося до наших питань. Ти бачив, Олівер? Ой, ти вже нічого не бачив. Ой, я не те використав. Ну, о, настрій уже кращий, але давайте зробимо його максимально гарно. Якраз на три поділки додасться. Так, це знову ця будівля. Знову нам шукати входи-виходи, але поки що перед цим, як в неї йти, я вже пам'ятаю, вхід ось тут справа. Бачите, я вже шарю. Але поки як до неї йти, я хочу сходити ще випальнути чорнобиліт. Бачите, що тут ховається. Було б круто, якби тут якийсь офігенно огромний монстр ховався. Пайок тут ховається. І чорнобиліт. Ну, небагато. Але було б смішно, якби додали ще якогось такого здоровенного монстра. Так, ми ж тільки щойно перейшли в режим стелс. Так, куди нам? Десь нагору. Так, це знову... А, тут, здається, ось сходи. Угу. Бачиш, я вже шарю. Ще нагору. Збережемось на всякий випадочок. Поки тут видно, постоїмо, в нас маєш підзарядити. Це наш ліхтар. Це тінь. А, це дерево. Господи. Так, 26 метрів. 14 метрів. 11 метрів. Там калаш, який ми викинули, здається. Да, це все ще... До речі, класно, що воно пам'ятає, де там що викинуто. Набої для дробовика. Хто пам'ятає, в якихось із минулих серій, я, щоб піднятися на цей поверх наверх, боже, я облазив будівлю цю здовжив поперек, зайшов з якогось іншого боку, через інший вхід. Олівер! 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 Ще нам ще дробовик дали? Та, в принципі, в інвентарі місця купа. А може це і кращий якийсь? А, ні, це звичайний. Тоді не треба. Олівер! Хто бачив Олівера? 8 метрів. Замкнуто. Де Олівер? Це я щойно казав, що шукав вихід. Перед цим дуже довго на цей поверх, то тепер виходить я на поверх вище ще буду шукати ще півсерії. А! Здрава критика. Здрава критика завжди допомагає. От відчуваю, от стопудов тут якась засада. От прям от, ну, дах. От прям, ну, ні, жодного разу це не дивно, так? Йо, всі чують. Всі чують вертольот? Гвинтокрил, всі чують. І я чую гвинтокрил. Тут щось є, крім підсказки? Нічого нема. А я ж казав? А я ж казав, що це якась підстава? Де Олівер? Падло. Може... These must be the documents професор Семенов залишив для мене. Ну ні, ну я ж не люблю таке. Так, у нас що? У нас дорога. Дорога, карта,
Не можна так? Де це взагалі? На раку злову знар. Ви йдете з нами спокійно. Вам не зададуть шкоди, якщо ви не зможете мене. Ми відключили вашу техніку. Виходу з цієї будівлі немає. Зробіть собі послугу, здавайтеся. Це кращий варіант для нас усіх. Я відчуваю, щенячий король наближається до тебе. Біжи! Ти повинен чинити правильно, Ігор. Я знаю, що це ризиковано, але це може бути єдина можливість пробратися до них, нам здає удар зсередини. Або дізнатися щось цінне. Ти що, бляха, несеш? Ти хочеш, щоб я здався? Думай, як партизан. Вони недооцінюють тебе. Використай це в своїх цілях, потім придумаєш, як вирватися на свободу. Я іду шукати Олівера. Я знаю, вони його схватили. Отвічаю, він десь у них. Так що я йду за Олівером, навіть якщо мене вб'ють. До речі, я вже знаю, якщо мене вб'ють, я просто почну заново. Окей, я здаюсь. Я хочу поговорити з керівництвом. Мене не хоче вб'ють. Ви переоцінюєте свою цінність, професоре. Команда Альфа, взяти його. Ольга, це сподобається. Ну, зашибісь, звісно. Що, ми, може, тепер друзі, Ольга? А, я поняв. Я все поняв. Ау. Я все поняв. Вона мене просто підсиділа. Вона захотіла, щоб стати на моє місце, бо з її села її підсиділи. Ой, як яскраво. Повідомте мені, якщо ти патрикувальниця, сержант. Ласкаво просимо назад цих живих, Хмінюк. Принаймні, поки що. Моє прізвище Козлов, я начальник Служби безпеки НАР. Можливо, ти вже здогадався. Знаєш, мені ще дня доводиться мати справу з купою ДНА, охороняючи зону від чужих, від порушників і божевільних, які переслідують мій студент і відмовляються дозволити нам спокійно робити свою роботу. Якби був просто черговим туристом або сталкером, це значно полегшило мою роботу. Але ми обидва знаємо, що це не так. А тепер, ти готовий кинути ці ігри і поговорити з моїм чоловіком? Він не зможе змусити мене говорити. Тримати рот на замку. Ні, ну давайте нічого не будемо говорити. Побачимо, що буде. Чудово. Ми займаємося тут чимось великим, чимось важливим. Ти знаєш, як це? Причина, по якій ти тут, чи не так? Може бути це важко повірити, але все це просто бізнес. НАР заплатили цілий статок українському уряду за оренду цієї землі. Проте до нас ставляться як до ворожих окупаційних сил. І через що? Зона забруднена з небезпечною радіацією. Ці роботяги швидше помруть від раку, ніж проживуть довге життя, доглядаючи за своїми садами. Якщо на те пішло, ми робимо цим божевільним послугу, тримаючи їх подалі від небезпеки. Ти згоден з цим? Ти повернувся, кажуть на хвилини. Прекрасно. І вчасно. Вибач, Хмінюк. Я скоро повернуся. І здається мені так, що мій вибір діалогу ні на що не впливав від цього взагалі. Але в будь-якому випадку, дивіться, який у нас чудовий склад. У нас зник Олівер. Я в полоні, а Ольга довольна. Круто. Все, зашибісь. Голови не вдасться. Ай. Солдати НАР забрали вас спорядження. Генератор порталів, ви повинні повернути їх, щоб втекти з в'язниці. Навіть без зброї ви взяти посильний сигнатисінь Б, щоб створювати пастки в режимі будівництва, огляньте в'язницю і знайдіть своє спорядження. Читаємо підсказку. Звіт про перевірку безпеки електростанції. У світлі попереднього інциденту Рада директорів НАРП уповноважив мене провести перевірку поточних заходів безпеки на АЕС, а також загальну інформацію про інформованість персоналу об'єкта про погрози. Певно про загрози, але не суть. Точки проникнення і вразливі місця об'єкта. Порушники проникли на електростанцію через каналізацію, хоча вхід повинен бути запломбований і відкриватися тільки для обслуговування. У головних воріт було недостатньо охоронців. Я також застав одного з них сплячим на посту, передав його ім'я відділ кадрів. Відсутні запасні лампи для прожекторів і половина камер відеоспостереження не працює належним чином.
Наші сервери досить добре захищені від загроз нульового дня, але скоординована атака групи професійних хакерів може серйозно пошкодити нашій роботі. Кілька членів дослідницької групи відвідували популярні соціальні мережі і в одному випадку навіть порносайт, заражений шкідливим кодом. Перевіривши електроспоживання наших серверів, я виявив, що деякі з наших співробітників добували біткоїни на об'єкті. Я передав їх імена в відділ кадрів. Обхід слід виконувати кожні 15 хвилин, а не 30. До мене дійшли чутки, що деякі з наших співробітників регулярно демонструють ознаки алкогольного сп'яніння. Рекомендую ввести обов'язкові перевірки на алкотестери до і після кожної зміни. Патрульні вертольоти повинні супроводжуватися дронами. Так, висновок і оцінка. Поточний стан безпеки на електростанції вкрай незадовільний. Рекомендую негайно перевести фінансування з інших менш важливих проєктів для реалізації необхідних поліпшень і підвищення рівня безпеки до максимального. Кодове ім'я – Чорний Сталкер. Блін, ну якщо Чорний Сталкер – це не я. Пастки, які тут є? Фейерверк, вибухова пастка, міна, електрошокова пастка. Так, і спрямованої дії. Зброя стріляє в кожного, хто знаходиться. О, це прям взагалі зброя спрямованої дії. Це буде взагалі круто. Що ж, давайте будемо шукати звідси вихід. Послухали... А, в мене взагалі нічого немає. Послухали Ольгу і вляпалися в пастку. Можливо, ще буде дуже круто. А, тут поряд. Якщо ми знайдемо Олівера. Це прям буде взагалі класно. Бо я чогось думаю, що він також десь у них. Ура, в мене є механічні деталі. Електронні запчастини, точніше. Я прям відчуваю, що Олівер десь тут. Карти немає, нічого немає, просто надзвичайно великий. Гаразд, гаразд, я просто не сумісовітнюся це все. Хоче знищити той командний пістолет в головному наметі. В головному наметі. Не знаю, що, наскільки я знаю, може телепортувати думку в космос. So, my gear is in the main tent. Спорядження в головному наметі. Чудово. А що ми можемо побудувати поки що? Нічого. Так, добре. Ми знаємо, що в головному наметі... А, головний намет у нас відобразився на карті. Прекрасно. Якось тут, як на мене. О, Олівер! Чувак! Олівер! Ти Олівер! Хей! Hey, Ігор! Ігор! You need to release me! Випустити. Just in time, Ігор. Саме вчасно, Ігор. Дякую. Okay, Olivier. Добре, Олівер. Я витягну тебе звідси. Oh, thank God. Слава Богу. Whenever you're ready, готовий, Ігор. I need to find my gear so I can get him out. Щоб витягнути його. Just in time, Ігор. Та-та-та, я okay, вам можу тебе випустити. Все, ми знайшли... ми знайшли Олівера, ура. Так, нам туди не треба, нам треба нагору. Ми знайшли Олівера, ребят. Бачите, я чувствував, що вони його схватили. Я прям знав. І саме головне, що я знав, що це цей мудак. Мудак-професор нас здав. Ну або за мудаком-професором дуже сильно слідкували. Дуже сильно слідкували. За мудаком професором, напевно, дійсно слідкували, тому що він нам залишив нічого, він залишив нам просто можливість втекти. Втекти з базу, просто втекти і все. І то, мені здається, це така собі можливість, вона не працювала. Саме класне, що ми знайшли Олівера. Я дуже-дуже-дуже-дуже радий цьому факту. Їдальня. До речі, дякую локалізаторам за переклад назв. Це дуже приємно. А ну, є хто там їсть?
А чисто... Якого хрін я тут роблю? А зачекайте, давайте ось тут збережемось. Чисто в теорії, я ж можу підійти зі спини і задушити. Ну, точніше, пообнімати. І забрати його зброю. Чи не можу? Можу. В принципі, добре, у мене хоч такий стелс є. А, я ж зброю не можу забрати, але я можу забрати деталі. Я можу забрати деталі, і це вже щось. Я можу побудувати ось цю штуку? Ще не можу. А що можу? Нічого не можу. Добре. Ну, не добре, але окей. Зачекай, я пропустив якийсь знак інтересу? Коли я встиг. Він на горі. А як я до нього не дійшов? А що? А, зламок? Зламок, я зрозумів. Треба відмичка. Тобто я потім зможу забрати своє спорядження і повернутися назад. Дуже, до речі, погано, що немає зброї. Мені без зброї дуже... дуже самотньо. Треба закінчувати вже. The body definitely fits the description. Guess this is the locksmith's brother. Athanasius. That's too bad. Дуже шкода. Тобто, the locksmith seemed like a nice guy. Ми знайшли брата слюсара, та взагалі круто. А, до речі, давайте тоді на цій не сильно хорошій, але все ж таки непогані ноті, ми на сьогодні завершимо. І будемо шукати вихід і звільняти Олівера уже в наступній серії. Тому підпишіться, щоб її не пропустити. Поставте лайк, щоб вона швидше вийшла. І напишіть комент, бо я в минулій серії писав, питав дуже багато. І, думаю, не всі на них відповіли, на всі мої питання. Тому дякую, що дивились. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І побачимось в наступній серії. Бувайте!